У програмі заходу – один колективний та 16 сольних виступів. Організатори кажуть, хочуть за допомогою поетичного слова підняти патріотичний дух миколаївців. Патриотизм – это то, что каждый должен развивать в первую очередь в себе сам. Мы не должны заставлять. Сегодня мы, наш конкурс называется «Патриотическая поэзия», но для каждого патриотизм – это что-то свое. Кто-то будет читать про наших казаков, кто-то будет читать про наших военных, а кто-то будет читать просто про красоту Украины. Уважно слідкують за виступами учасників досвідчені судді. Виставляють бали за шкалою від 1 до 10. Розповідають, кожен номер оцінюють за певними критеріями. Я сьогодні буду в першу чергу звертати увагу на логічність, на виразність читання читців, чітке вимовляння, емоційність подачі тексту, але головне, щоб все було від серця. Конкурсанти з хвилюванням чекають своїх виступів. Серед них 22-річний Денис Борошкевич. Хлопець захопився поезією ще в школі, тоді ж і почав пробувати себе у письменництві. Зізнається, найкраще в нього виходять гуморески, проте для конкурсу підготував вірш української поетеси. Сьогодні я продекламую вірш Неоніли Цибульської «Журба» про Чорнобиль. Чорнобильську трагедію повинні пам'ятати всі, і скільки б років не пройшло, це буде завжди актуально. Нема людей, нема дітей, як у могилі тихо. А от 18-річний Роман Галкін вирішив відійти від формату конкурсу і прочитати власний прозовий твір «Там, де річка молочна». Це розповідь про село Кам'янка, в якому живуть сім'ї, вони працьовиті, кожен займається своїм ділом. У творі немає якогось такого патріотичного, не носить собі патріотичного характеру, але тим не менш він розповідає про українське село, про українські сім'ї, про сім'ї, у яких є свої проблеми. Село Кам'янка розкинулося поблизу річки Молочної. З висоти пташиного польоту село дуже нагадувало квітку. Оточене безкраєм, родючими полями, воно ніби процвітало і радувало ось світ своєю красою. Серед учасників обрали найкращих у номінаціях «Соціальна поезія» та «Патріотична поезія». Усі читці отримали дипломи та подарунки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.